Перемагати і ще раз перемагати. З такими результатами йдуть вперед наші спортсменки. Сьогодні радіємо за тхеквондістів, і до нашої студії ми запросили саме них. Це такі переможці, переможниці, які зараз дали результати кращі у Європі. Отож, до нашої студії прийшли Анастасія Кравець, старша тренерка відділення тхеквондо ІТФ спортивної школи з боксу та єдиноборств, президентка спортивного клубу «Фенікс» і Катерина Мироненко, п'ятиразова чемпіонка Європи з тхеквондо ІТФ. І дівчата, ми справді дуже раді, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, що ви принесли таку купу медалів. Я просто не знаю, скільки їх у вас ще вдома, але тут оця величезна купа лежить, ледь стіл не проломило. Справді, це велика ваша така робота, і тут видно її. І коли люди займаються спортом, то вони, мабуть, і витривалі зсередини, і вони тоді вже будь-які труднощі переживають з легкістю. Це правда так? А вже ж. Побачите, перед вами приклад. Ми ж тхеквондісти живемо за принципами тхеквондо. У нас їх 5. І один із них – то є непохитний дух. І я хочу на власному прикладі представити зараз свою спортсменку, яка на протязі 8 років тренування спортивного життя зараз вже має досягнення п'ятиразова чемпіонка Європи, абсолютна чемпіонка. І ось із останніх змагань Катерина привезла 3 золоті нагороди. То був чемпіонат Європи з тхеквондо, височайший рівень. Я думаю, Каті є що сказати. Кать, вітаємо тебе, звичайно. Вітаємо тренерку, тому дякую, що це... Дякую. І дуже радісно, що і за Україну, за те, що у нас є такі спортсмени, і за те, що ми можемо їх виховувати. Це дуже добре. Так, Катя. Чемпіонат видався відповідальним. Ну, не можу сказати, що це було легко, це було складно, це було відповідально. Я забрала 4 медалі, 3 з яких це золото. Я дуже рада своїм нагородам. Я вдячна за працю моєму тренеру. Я дуже, не знаю, це дуже круто стояти на п'єдесталі на першому місці, чути гімн своєї країни. Мене порадував результат нашої української збірної з 33 країн. Наша країна зайняла 2 місце. Я вважаю, це дуже, дуже добрий результат. Ми побачимо сьогодні трошечки уривочок з бою і побачимо ще нагородження. Я так сподіваюся, що ще побачимо фото, звичайно ж, переможні фото. І це говорить про те, що наші спортсменки, незважаючи ні на що, йдуть вперед. Вже 5 разів перемога. Це дуже відповідально. І кожного разу, мабуть, хвилювання є. Чи буде перше? Це дуже великий комплекс емоцій. Це трошки складно пережити, але вчасно треба зібратися з розумом, зібратися морально, і тоді буде гідний результат. Дуже сильні суперниці. Я декілька разів передивлялася бій, і я бачила, що суперниця була досить таки сильна. Так. Це добре, тому що саме цей сильний суперник не дає нам можливість розслабитися. Хто був поруч і чи вдячна ти, Катя, тій суперниці, яка вивела тебе на перше місце? Так можна сказати? Так? Я вдячна всім своїм суперницям, я віддаю їм якби честь, ставлюся з повагою до своїх суперників. Бо ну, без цього ніяк. Це не поважати суперника, не поважати самого себе. Так не можна. Дівчата були з Греції, з Чехії, з України, з Болгарії, з Уельсу. Скільки разів довелося в спарингу бути? На чемпіонаті Європи у мене було 5 спарингів. 5-й спаринг – це був фінал з дівчиною з Греції. Угу. 5 – це досить таки витривало. І постійно треба бути в напрузі, постійно не розслаблятися і залишати ще ж сили на останок, так? Перерив між спарингами був невеличкий, тобто поміняти обладнання, там колір обладнання, кут, даянг. Угу. Тому був часок перепочити і так. Знову накрили. А щось їсти можна в цих перервах? Ні. Не можна? Ні. А пити? Так. Трошки водички. Ага. І все це поруч з тренером. Ми зараз бачимо фото. Ці фото також можна вже помітити, що тут якраз наші українці. Саме це фото зі спарингу. Угу. Саме, і якщо ви звернете свою увагу, на 3-тє місце забрали 2 українки. І на мою думку, самий важкий бій у Каті, то був перший бій з українкою, тому що ця дитина мені дуже подобається, дуже талановита дівчинка. І з іншого місця, з місця Вінниці. І так зівпало, що вона не змогла вибороти собі місце у іншій групі.
І перший бій у неї був з моєю Катею. Uh-huh. А Катя – чемпіонка не тільки Європи, але й України. І вже декілька разів ми працювали з цією дівчинкою, так ми вигравали. Але ну, дуже гарна дитина, тому uh-huh. я переживала саме за перший бій. А ви і за ту хвилювалися, так? Ну, знаєте, знаєте, як... За своїх так, завжди самовпевненість. Так, звичайно. Так. Щось... Але я була впевнена у Каті, я взагалі не хвилювалася за її спаринги, окрім першого. Тому що, коли ти виступаєш на чемпіонатах України, під тебе готуються, твої бої знімають, бачать твої сильні сторони, шукають твої слабкі сторони, і то трошки тебе тримає у напрузі. Але ми вже з Катею працюємо 8 років, тому ми знаємо, як на це реагувати, як працювати, як змінюватись і влучно включатись. Анастасія, це взагалі така серйозна вже школа тхеквондо в Україні. Так. А ми знаємо декілька таких, можна сказати, що різновидів цих шкіл, так, є там декілька федерацій. І кожна з них дуже сильна. Чи ви вважаєте, в Україні настільки вона такою є сильною, що можна навіть до нас приїздити і вчитися? От так можна зараз назвати українську саме тхеквондистську школу? Цікаве чи ні? Питання. Дуже цікаве питання. На мою думку, дуже сильна школа – це Аргентина і Польща. Це тільки моя думка, я можу помилятися, хтось з нею може бути не згоден. В Україні є майстри, які заслуговують на пошану, заслуговують уваги. Це 1000000%. Але на даний момент я не можу сказати, хто саме в Україні у нас на такому рівні. Тому що саме західна техніка зараз домінує на першості Європи і першості світу. Ми трошки різні. Європейці дуже працюють багато на силу. Буде сильний удар. Наприклад, азіати працюють на швидкість. Дуже швидкісні. За ними, знаєте, не вгонишся. Угу. Тому, якщо ці дві техніки ми будемо сполучати, намагатися, то буде дуже цікавий результат. Дуже цікавий. От, мабуть, приємно спостерігати за тим, як розвивається зараз це направлення в Україні. Є ще командні такі спаринги, так, командні заліки, можна так назвати їх. З приводу командних заліків, чи Україна показала себе так, як хотілося б? Ой, це болюче для мене питання, тому що, на жаль, на великий жаль, усі українські команди не змогли взяти перше місце. Окрім дівчаток, це ще в складі якої команди ще моя одна учениця Біля Марія. Тож дівчатка 16-17 років вибороли золото у командному тулі. А у командних спарингах, на жаль, ми поступилися у фіналах. Саме у фіналах у нас дуже багато других та третіх місць. Ще й одна команда з командної спецтехніки. Це дуже цікавий вид програми, коли стрибаєш і доски розбиваєш. Приблизно на висоті більше 2 метрів, наприклад. То є технічно складна справа. І Катя, чемпіонка Європи саме зі спецтехніки, окрім спарингу. І юніорська збірна 14-15 років теж стала чемпіонами Європи зі спецтехніки. Так, ну я так бачила, Катя, взагалі твій оцей удар. Я думаю, що тут безперечно, що ти перша, так, і далі треба ще, мабуть, вдосконалюватися, аби були можливості показати себе вже в світі, так? Чи є зараз така можливість? Чи після чемпіонату Європи відкриті двері, ну скажімо так, і куди саме? Ви що знаєте, буде? У нас у серпні місяці буде чемпіонат світу, який буде проходити у Казахстані, місто Нур-Султан. Але зараз поки що ми не можемо відповісти, чи буде у нас можливість поїхати і виступити збірною командою України. Угу. А, дівчатка, знаєте, я ось коли дивилася на результати на Катіні, то я побачила, що були різні, ну, з самого початку, так, скажімо. А потім такий різкий стрибок, я би так було назвала таке. Це. І одразу перші місця. З чим це пов'язано? Як ти над собою працювала? Знаєш, зараз багато дивиться тебе людей, які також, можливо, десь там друге, третє, п'яте, не знаю, яке місце. Що тобі треба було зробити, аби бути першою? І втриматися, це ж найголовніше. Можна один раз стати першою, але втримати цей результат досить таки важко. Треба, по-перше, зібратися морально з собою, треба слухати тренера, якщо тренер каже, що ти повинен це зробити, і саме зараз, то ти повинен це робити.
От, бо, по-перше, зі сторони видніше, а тренер – це людина, яка знає тебе повністю. От, треба просто працювати і перестати боятися, тому що страх він тебе стримує, не дає зробити те, що ти хочеш. І поки не зібратися всередині, результату не буде. Можна пахати на тренуваннях, можна займатися кожен день, але якщо цього не хотіти, якщо цього не прагнути, ну, нічого не буде. Просто можна вбивати своє тіло, але результати ви не побачите. Ну, дивись, все одно, який же стрибок, ти через себе якось перейшла, чи що тобі треба було зробити? Все одно, ну, наполегливо працювати ти і раніше працювала, я впевнена. Що такого сталося з тобою? Який переломний момент? Може, не знаю, може, тренер змінився, може, ну, я не знаю, що. Може, ти себе відчула інакшою? Ну, що може бути такого? Скоріше за все, я змінилася. От, завдяки тренеру, завдяки роботі наді мною, тому що в один момент мені пояснили, що я маю це зробити, що я повинна перестати боятися, що скільки для цього працювала. От, мені просто нагадали, хто я, що я маю робити. В один момент мені просто перестало бути страшно, я захотіла результат. От, і якщо ти цього хочеш і для цього працюєш, то тоді разом виходить. А чого саме ти боялася? Який був страх? Не знаю, боялася, що будуть суперники сильніші за мене, дівчата краще за мене, що я щось роблю гірше, ніж інші. От, але якщо над цим працювати, от, ну, за основу все береться з того, що треба працювати над цим, зібратися всередині і працювати над собою, ну, це все від цього йде. Так, звичайно, звичайно, але все одно ж, ну, цей страх куди ж подівся. Було страшно, що там боляче можуть ударити, але з часом воно якось так відступає, і, ну, все, просто самовпевненість, вона сама якось приходить. Були травми в тебе якісь серйозні? Я твій шолом переглядала, дивилася, такий побитий вже, ти знаєш, ну, тут є такі вже полоси від, не знаю, це ж новий чи як, ти їх змінюєш? Той самий, який був. Вже. Пережив він щось вже, так? Ну, так, звичайно, Європу, декілька Україн. Угу. Ось такий шолом. Кать, він допомагає? Так. Ну, були травми? Я тебе вже так запитую їх і не знаю. Ну, була чи... травма на нозі. Та у нас вона і зараз є, то ну, Катя... З травмою ти ходиш? Так. Угу. Жити, ну, і, так, жити, звичайно, можна, але все одно. Треба якісь робити зусилля, щоб перебороти біль, бо на спарингах можуть бути непередбачувані. Все отут, все в голові, треба там зібратися і все. Ти виходиш, коли виходиш на килим, це адреналін, і, ну, нічого вже не відчуваєш, просто хочеться перемоги, просто йти вперед байдуже на ногу, на руку, на палець, не знаю. Там. Якщо вже травма, яка вже там несумісна з виходом на килим, тоді вже все. Так, якщо ти можеш виходити, ти береш і працюєш до кінця. Пригощайтесь чаєм, будь ласка. Дякуємо. Такі медалі у вас є. Ну, вони, по-перше, великі. Є квадратні, є круглі, є різні. Це, мабуть, все залежить від того від рівня турніру, змагань. Так, рівня змагання, що там було. Ну, оцей останній. Останні це які? Останні це, так, це, ви взяли. Це вони. Так. Ага, так. Ну, я просто дивлюся, що вони біленькі ще такі. От, ще ось, значить, це в квітні якраз, і ми бачимо, скільки тут золота. Ось, ну, все золото. І тут одна бронзова. Бронза. Угу. І одна бронзова. То медаль за командний спаринг. Угу. В командному спарингі Україна здобула третє місце, так? Юніорки 14-15 років, угу. Так. Серед дорослих, чи є серед дорослих людей також високі досягнення, ось такі, про які ми зараз говоримо, от такі, як в Каті, наприклад, так, є? Так, у мене є вихованиця Болотенко Єлизавета, яка на минулій Європі, чемпіонаті Європи, стала першою серед жінок, то для Дніпра історичний результат, бо ще жодна жінка не ставала чемпіонкою Європи саме з міста Дніпро. І Єлизавета поїхала на цей чемпіонат Європи, але у зв'язку з травмою нам, на жаль, зламали носа. Mm-hmm. Так, то був такий трошки нерозрішений удар, я перепрошую. А що, може таке бути? Не може. Не може. Ну, то був удар ліктем по носу, у нас по правилам таке не можна. І одразу це погане самопочуття. Звичайно. Так. І, на жаль, Єлизавета не показала того результату, який могла би. Угу. Але ми не дуже звертаємо на це увагу, тому що Ліза дуже титулована. Декілька Європ, чемпіонат світу. Вона єдина з нашого міста привезла 3 нагороди, угу, з чемпіонату світу. Тому я вважаю, що у неї все попереду. І у нас зараз, а саме в нашій спортивній школі, дуже сильна жіноча збірна. Чоловіча теж намагається не відставати, але саме жіноча. Результативна і зібрана.
Угу. А від чого це залежить? А взагалі тхеквондо взагалі таке дуже жорстке мистецтво. Ну, тут безперечно, що потрібно мати силу волі, потрібно йти вперед, потрібно відточувати майстерність і ну, таких багато складових, які, можливо, чоловікові і простіше виконувати. А простіше. У нас виходить, що жінка робить жінки, це краще. Так, жінки чому? Трошки хитріші в цьому плані, угу. тому що саме в нашій школі працюють спортсмен, тренер та батьки. Це є трикутник, який взятий за основу. І якщо, наприклад, у кожного спортсмена, так само у Каті теж таке було, бувають такі моменти, коли я не хочу продовжувати, щось у мене не виходить, щось я хочу більшого, щось я хочу спробувати інше, або я хочу погуляти, телефони, планшети, так, як молодь себе зараз поводиться. І тут вже у гру вступає тренер та батьки. Тому що одразу можеш сказати, чи є у дитини майбутнє, чи ні. Але бувають такі моменти, коли саме ти бачиш через деякий час, 3-4 роки вже праці дитини, що тут буде діло, тут буде чемпіон. Бо наполеглива праця, вона завжди дає результат. Талант дає результат одразу, а практика і праця дає результат трошки згодом, але дає 100%. Так, Кать, ну, знаєш, я дивлюсь на тебе просто і розумію, що ну, така сильна дуже ти дівчина, витривала. Тобі головне тільки не зупинятися. Оце, мабуть, найкраще, що може бути. І в такому віці, коли люди чимось займаються, вони себе загортовують на усе життя. І тоді будь-які проблеми, будь-які незгоди, вони взагалі будуть проходити повз. Тому що ти вже зараз налаштована на роботу. Ти налаштована не просто мати ситуацію, а ти з цією ситуацією працюєш. І ось саме той спорт, саме ті твої перемоги, вони дають тобі можливості. Дуже хочеться, щоб ти перемогла і в світових змаганнях, щоб поїхали ось зараз в Казахстан і отримали першість. І справді будемо тримати кулачки, будемо за вас вболівати. І за тренерку, і за спортсменку. Дякую, і ми знаємо, дуже. Що Дякую. Є ще багато гідних дівчат і хлопців, які можуть показати, наскільки Україна себе проявляє в такому виді спорту. В таких дуже умовах. Хотілося, щоб це все зараз продовжувалося. Таких умовах, і в таких умовах, звичайно, так. Але мені здається, знаєте, що саме ці умови нас навпаки підштовхують до кращого, до кращих результатів, до того, щоб ми не просто себе почували сильними, а щоб ми всьому світові довели, що ми найкращі. Отож, сьогодні спілкувалися з чемпіонкою, і з одною, з іншою, так, і це тренерка, велика заслуга, з тими людьми, які справді показують, що Україна може бути саме такою. Сильною, незламною і непохитною. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас, дивіться і пишіть, звичайно ж, коментарі в YouTube. Ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що ми для вас робимо. А ми, звичайно ж, будемо старатися робити це ще краще. Гарних вам вихідних. До побачення.